Зловмисника, якого підозрюють у спробі підірвати екс-розвідника Збройних сил України, заарештували. Нагадаємо, 9 січня правоохоронці затримали колишнього нацгвардійця. За даними прокуратури, на замовлення російських спецслужб зловмисник готував умисне вбивство одного з екс-командирів розвідпідрозділу батальйону ЗСУ. Вбити чоловіка планувалося прямо в його будинку за допомогою саморобної вибухівки. Після затримання зловмисника вибухівку знищили прямо у дворі будинку. У суді представники прокуратури області просили для чоловіка тримання під вартою без права внесення застави, оскільки підозрюють зловмисника у скоєнні особливо тяжкого злочину. Це частина перша статті 263 на закон на зберігання зброї та частина друга статті 115 покушення на вбивство. За версією слідства, він повинен був отримати відповідні грошові кошти за вчинення відповідних протиправних дій, а саме вбивства військовослужбового. Підозрюваний скористався конституційним правом не давати показань у суді. На думку захисника, тримання під вартою – надто суворе покарання. Тож адвокат просив цілодобовий домашній арешт з носінням електронного браслету. Остання позиція, яка відома мені, погоджена з клієнтом, він зазначає, що певні події, які прописані в процесуальних документах, які нам вручені, вони мали місце, але вони викладені, можу сказати, однобоко, тільки виключно з сторони бачення прокуратури та органів слідства. Вони не враховують реальні обставини справи, не враховують всі ті пояснення, які ми плануємо надати. Тому в тій редакції з тієї правової кваліфікації він не визнає свої провини. Прокуратура клопотала про закрите засідання суду. Існують ряд свідків. В судовому засіданні будуть оголошуватись протоколи негласних слідчих розшукових дій, які на даний час не повинні бути розголошені засобам масової інформації. Київський райсуд задовольнив клопотання прокуратури. Два місяці зловмисник залишатиметься під вартою. Оксана Кириченка, Марія Зайцева. Вечірні новини.